учасники, шановні батьки, тренери, гості, дозвольте мені від імені організаторів міжнародного шановні батьки, тренери, гості, дозвольте мені від імені організаторів міжнародного шахового фестивалю «Мукачівське літо 2013» привітати вас на закарпатській землі, побажати вам успіхів, перемог і отримати задоволення від нашої улюбленої гри шахи. На наше свято прийшли привітати шановні гості. І зараз для відкриття фестивалю слово надається заступнику міського голови, президенту Закарпатської федерації шахів Олександру Галайо. Дякую. Трошки заважає нам дощик, але є така, є такий слов'янський звичай, що кожне добре діло має починатися з дощиком. Я думаю, що ми робимо добре діло, і цей турнір, як і попередні турніри, буде удачний. Ми цей турнір проводимо вже 7-й рік, він уже став традиційний. З кожним роком приїжджає на цей турнір гостей все більше і більше, він становиться все більш представницький. І на сьогоднішній турнір, котрий є 7-м по рахунку, прибули представники 6 країн – Молдови, Білорусі, України, Чехії, Іраку і Словаччини. Давайте їх привітаємо. Дякую. А також з областей – з Львову, Києву, Луганську, Донецьку, Вінниці, Хмельницького, Херсону, Чернігова, Чернівців, Івано-Франківськ, Харків та Одеса. Вітаємо наших гостей. Тут організатори забули записати саме основне – Закарпаття, місто Мукачево. На цей турнір також прибуло 5 гросмейстерів, 8 міжнародних майстрів, 5 майстрів ФІДЕ. В цілому 120 дітей прибуло, 160 дорослих. Разом отримуємо 280 учасників турніру. Такого ще не було. Я хочу привітати всіх учасників цього турніру, розуміючи, що шахи – це є спорт, а це означає, що будуть переможці і будуть переможені. Хочу побажати, щоб перемогли всі. Щоб перемогли всі. Чому? Тому що в будь-якому випадку виграють шахи. Я хочу, щоб побажати, щоб ви час, котрий ви будете мати поза шахами, витратили з дуже корисною метою побачити наше чудове місто, побачити нашу область, познайомитися з друзями, а це в кінці кінців саме основне. Дозвольте оголосити 7-й турнір традиційний «Мукачівське літо» відкритим. Головному організатору турніру, людині, без якої ці всі шахи фестивалі були би просто неможливими. Йозеф Реш. Уважаемые гості, любителі шахмат, діти, родители, учасники фестиваля. В седьмой раз мы проводим этот наш самый крупный турнир, который мы называем «Мукачевским летом». Я хотел бы
сегодня поблагодарить еще раз одного человека, который, без которого этот турнир тоже, наверное, бы не состоялся никогда, потому что он с самого начала стоял у истоков и всегда нам помогал. Это народный депутат Василий Васильевич Петевка, которому мы все благодарны, и под патронатом которого проходит этот турнир и всегда проходил. Поэтому спасибо ему еще раз, и он особенно помогает нам, что касается детской программы. И, как вы видите, из 280 участников 120 детей, хотя это не есть детский шахматный турнир или фестиваль. Поэтому спасибо ему еще раз. Ну... Також подарую пісню «Я у тебе одна». Всіх ще раз зі святом! Не розповідай мені казок, всі вони з іншого життя. Краще ти приходь Запрошуємо всіх в турнірні зали. Жеребкування тут на стінах. Ще раз бажаю всім перемоги. Оголошую початок першого туру. Чорні включають годинник білим.
На наше свято прийшли поздоровити переможців заступник міського голови Олександр Юрійович Галай і член президії Федерації шахів Закарпатської області Олександр Гончаров. Володарем кубку, чемпіоном турніру Д Мукачівського літа став Куль Антон, Білорусія. А перша? Зразу трьох вже. І перша дівчинка стала Стьопкіна Катерина. Давайте почекаємо тоді. Білорусь. Підходьте, будь ласка. Зразу три. Стьопкіна Катерина. Вітаємо. Давайте зразу три. Золоту медаль і приз. Це кращі дівчата в турнірі це. Значить, Василь Андрій, місто Мукачево, друге місто. І чемпіоном, і володарем кубку турніру це став Буфін Глеб Чернігів. Там не вміщається, коло наушників. Там подивись шахматні в нього. Сюди подивіться, будь ласка. Через наушники. Дякую. Дозвольте підвести підсумки турніру «Б», в якому приймали участь шахісти з рейтингом 2200 і менше. Це дівчат. Так. Такий був приз серед жінок, ну от бачите. І кращий результат серед мукачівських шахістів показав Олександр Бабенко. Скільки років їздив, нарешті здобув приз. Трьох. Четверте місце, Влад Каташук. Друге, четверте поділив, що всім найгірший виявився. Ну нічого страшного. Наступного року можеш приїхати. Так само сім очків. І третє місце Василь Гуй вам. На. Не вміє грати шахи, але медалі бере. Ким би коло чесно тарафіруємося? Друге місце, такий самий результат сім очків, найкращий Бугольц Олексій Рожок. Також вам можна приїжджає. Нарешті дожився до другого місця. І нарешті беззаперечний лідер, без поділу, 7,5 з 9, цілком заслужено, переможцем турніру «Б» і володарем кубку став Георгій Галич. Сичевський Андрій. Ну а тепер основні призи. 15 призерів у нас є. 11 місце. Міжнародний гросмейстер Олексій Кислінський. 10 місце. Дуже приємно. Наш покачвець Владислав Тіба. 9 місце. Міжнародний майстер Володимир Михаліченко. 8 місце. Міжнародний майстер Віталій Козяк.
7 місце Владислав Войтович. Шосте місце Андрій Климчук. Весь турнір грав за столами лідерів, трошки не вистачило йому. П'яте місце міжнародний майстер Денис Ковальов. Четверте місце міжнародний гросмейстер Едуард Андрієв. Призери, кращий коефіцієнт вивів на третє місце по коефіцієнту, але я думаю, цілком заслужено, міжнародного гросмейстера Олександра Зубу. Олександр Зубу. Друге місце, я і забув, що друге місце також Мукачевець. Сергій Овсієвич, вітаємо. Перше, друге поділили, ви всі знаєте, 7 очків з 9, 2 учасники, на жаль, коефіцієнт підвів Сергія, ну, срібна медаль також непогана. А чемпіоном фестивалю Мукачевське літо 2013, турніру А, став Віталій Бернацький. Він у нас, можна сказати, мукачевець. У нас став міжнародним майстром, у нас грав в 10 турнірах, нарешті став переможцем турніру. Привітайте переможців! Пару слів скажете? Пару слів скаже зараз заступник міського голови Олександр Юрійович. Якщо пам'ятаєте, коли відкривали турнір, я казав, що будуть переможці і будуть переможені. Переможці ви сьогодні побачили, а переможені поїдуть з гарними враженнями. І скажіть мені тільки одне, вам сподобався турнір? На слідуючий рік приїдете? Ми вас чекаємо. До зустрічі! Нашого шахового свята. Я думаю, що ми зробили все для того, щоб вам було тут гарно, приємно, щоб ви отримали задоволення від цієї гри.